До Станиці заносять Вифлеємський вогонь миру. Цьогоріч представники Пласту привезли його із Софійського собору в Києві. Голова тернопільського осередку Пласт Василь Цинайко передав вогонь миру митрополиту Тернопільському і Кременецькому Нестору. Сьогодні цей Вифлеємський вогонь, який вчора був привезений в Відень, а сьогодні вже є тут у нас в Тернополі, також буде переданий і нашим військовим, нашим захисникам на передову. Василь Цинайко розповідає, разом із головною пластункою області забирали Вифлеємський вогонь миру. Оскільки цього року Різдво перенесли на стару дату, як ми колись з нашими предками святкували, то цьогоріч ми мусили саме Вифлеємський вогонь миру забирати у Києві, щоб збільшити час на поширення серед нашої громади вогню. Бо зазвичай до того ми їздили на кордон з нашими представниками і перебирали вогонь від представників скаутського руху за кордоном або від польських харцерів. Лампадку із Вифлеємським вогнем миру до Хоросткова повезе станична Ірина Сопків. Завтрашнього дня ми плануємо його розповсюджувати і по школах, і по державних установах, по храмах цілої нашої хоростківської громади. Вифлеємський вогонь буде зберігатися у домівці Пласту до початку Різдва, каже координаторка акції Ярина Запчук. За її словами, тернополяни можуть прийти туди та взяти його собі додому. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.